Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії економічний експерт Олексій Дорошенко та експерт аграрного сектору Михайло Дорошенко. Доброго вечора. Вітаю, і найближчим часом говоримо про таке. Суд обрав запобіжний захід затриманим по справі Шеремета. Гривня зміцнилася. Чи стали українці багатшими? Президент анонсував підвищення пенсій. Ще раз хочу нагадати, що зі мною я сижу поміж двома Дорошенками. Я можу згадати бажання. Звісно, в мене бажання дуже просте. Це, щоб в Україні якомога швидше настав мир. І під мирним небом, сподіваюся, ми все доведемо до ладу. Переходимо до новин. Суд обирає запобіжний захід трьом підозрюваним по справі вбивства журналіста Петра Шеремета. Яну Дугар уже відправили під цілодобовий домашній арешт до 8 лютого 2020 року. Зараз обирають запобіжний захід Юлії Кузьменко. На черзі Андрій Антоненко. Загалом у вбивстві журналіста підозрює більше 5 осіб. Владислав Грищенко, це сапер-підривник, служив в 95-й бригаді. Його дружина Інна Грищенко воювала у складі добровольчого українського корпусу. Яна Дугар – військовий медик. За версією слідства, за 5 днів до вбивства Шеремета вона йшла по вулиці, де він жив, і фотографувала наявні відеокамери. Юлія Кузьменко – лікар та волонтер. За версією слідства, саме вона закладала вибухівку під авто журналіста. Андрій Антоненко служив у 3-му полку спецназу. Слідство вважає, що він допомагав закладати вибухівку Кузьменко. Основний мотив вбивства Шеремета – дестабілізація соціально-політичної ситуації в країні. Вночі правоохоронці провели обшук у Юлії Кузьменко, вилучили особисті речі, одяг, окуляри, флеш-накопичувач. Нагадаю, журналіст Павло Шеремет загинув від вибуху 20 липня 2016 року. Вибухівку підклали в автомобіль чоловіка. Вчора в МВС також оприлюднили записи телефонних розмов Юлії Кузьменко, в яких волонтерка нібито обговорювала різні сценарії дестабілізації соціально-політичної ситуації в Україні. На одному з записів йшлося про обстріл Києва з реактивної системи залпового вогню «Град». Да, один комбриг, я не буду его называть, сказал. Он говорит, ну, вопросов нет, мне поступит такой приказ, я говорю, тогда, говорит, снимаю все бригады, гружусь и еду на Киев. И правильно сделают. Я, значит, очень хочу, чтобы это случилось. Мне этого Киева не жалко. Чтобы Киев себя привести в норму, надо 4-5 кассеток града выпустить на Киев. Все. Ой, Киев такой сцикливый, что тут пол кассеты хватит. Чи вірять українці слідству і оприлюдненим експертизам у рубриці Артура Журбенка «Одним кадром»? Привіт, студія! Зараз ми з вами знаходимося в центрі міста Київ і вийшли ми сюди для того, щоб спитати у звичайних пересічних громадян, чи вірять вони в ті звинувачення, які вчора на брифінгу озвучило Міністерство внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета. Опитування ми будемо робити на одному кадрі для того, щоб мати максимально об'єктивний результат. Доброго дня, перепрошую. Одне запитання дозволите? Ну, коротеньке. Чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора надало Міністерство внутрішніх справ щодо звинувачення волонтерів у вбивстві Павла Шеремета? Я не чув про таке зауваження. Звинувачення не чули таке. Дуже дякую. Доброго дня, запитання можна одне? По дорозі, пойдемте. Так, договорились. Чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора надали на брифінгу Міністерство внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? А я не смотрела вчера новости. Не знаете, так? Я не в курсе, понятно. Да. Доброго дня, можна запитання? Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора надали Міністерство внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Тобто ви вважаєте, що волонтери могли бути вбивцями, так? Да. Дуже дякую. В житті все можливо. Скажіть, будь ласка, запитання можна задати? Давай. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора пролунали на брифінгу щодо вбивства Павла Шеремета? Я далекий від політики, я нічого не знаю. Доброго дня, запитання дозволите?
Я постараюся. А я, якщо по дорозі з вами так пройдусь, просто таке невеличке питання. Чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора надали Міністерство внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Ой, я навіть не смотрела цих новостей, не знаю. Но звинуватили волонтерів, які збирали на армію і на АТО гроші, і вони по заявам Міністерства внутрішніх справ якраз причетні до вбивства Павла. Чи може таке бути взагалі в Україні? Іменно... Ну, що волонтери. Волонтери іменно причастні? Ні, я не вірю. Вибачте, запитання можна? Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в ті, в ті звинувачення, які вчора надали Міністерство внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета, що це могли зробити волонтери? Ну, ми дуже сумніваємося. Сумніваємося, чесно говоря, сумніваємося. Та, можна запитання одне? Так, скажіть, будь ласка, а чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора пролинали від Міністерства внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Ні, не вірю. Дякую. Я перепрошую, запитання вам дозволите задати? Да. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора пролунали від Міністерства внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Ну, я вже відповідав, що це... але я не бачив цих передач. Ну, вчора пролунало, що до вбивства Павла Шеремета причетні начебто волонтери і воїни АТО. Чи може таке бути? Я думаю, що ні. Що такого бути не може, тому що про свободу і все інше, Шеремет, передачі там, значить, були в нього. Ні, не про свободу цієї організації, а свободу слова, там, свободу, ну, різні свободи, да? Вільна. Так що я не думаю, що Шеремет. Це щось інше. Це, ну, нема чого показувати, розумієте? Значить, починають показувати всяку ерунду, Доброго дня, запитання дозволите? Ні. Вопрос один. Говори. Скажите, ви вірите в ті обвинення, які вчора на брифінгу Міністерства внутрішніх справ пред'явило касательно вбивства Павла Шеремета? Кого? Журналіст Павел Шеремет був убит в 2017 году, і вчора... Ага, слышал, да. Да, вчора на брифінгу Міністерства внутрішніх справ заявило, що це рук діло волонтерів. Може ли таке бути? Ну, ви знаєте, як вам сказати? Вот тут главное рассмотреть все ситуации. Понимаете, вот кому как выгодно. Кто-то говорит, что да, кто-то говорит, что нет. Кому выгоднее, тот так и говорит. Но вы как считаете, может я такое быть? Я считаю. Можно я просто воздержусь. У них голова большая, пусть так и раздумают. Но я думаю, что волонтеры, при чем тут волонтеры и журналист, за что? Почему? Это ж волонтеры, это ж не, спасибо, не большое. Ультрас. Спасибо. Доброго дня, дозволите одне запитання? Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в ті звинувачення, які вчора пролунали від Міністерства внутрішніх справ щодо вбивства Павла Шеремета? Ну, якщо суб'єктивно говорити, то я не вірю. Мені здається, що повинно бути дуже детальне розслідування, крім того, що пройшло стільки часу і тільки зараз знайшли, ну, якось трошки. Тобто, можливо, вони навіть раніше була інформація, чи це просто... Я просто хотіла сказати, якщо була раніше інформація, чому раніше це не висвітлювалося? Ну, але це суто суб'єктивна думка така. Дуже дякую. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Отже, ми побачили Vox Populi, тобто думку людей. Ми маємо кожен свою точку зору, але в даній ситуації я як телеведучий просто хочу перед тим, як надати вам слово, нагадати, що так сталося, що якраз після
вбили Шеремета якраз 3 дні після того, як мене звільнили з камери СІЗО. І я пішов працювати на 17-й канал тут в Києві, якраз який, чия камера була першою на місці вбивства, зафіксувала, коли ще живого Шеремета витягували з підірваної машини. І, власне, на тому каналі зробили оцею версію, що буцімто там Путін винен і тому подібне, зробили страхіття. По суті, канал після цього закрився. Бо тому що навіть прибиральницю викликали СБУшні слідчі, і їх грузили тим, що о, це ваша злочинна група організована, а де вибухівка і тому подібне. Отож, зараз ми переходимо до обговорення. Пане Олексію, на вашу думку, чому саме дійсно зараз? А яка різниця, коли це буде? Наприклад, після вбивства президента Кеннеді пройшло вже багато десятиліть. Але все ж таки американське суспільство до сих пір розбирає, що тоді сталося. Навіть коли ми бачимо, 3 роки пройшло вже з дня смерті Павла Шеремета, то ми розуміємо, що ми повинні все ж таки дізнатися не тільки правду, а покарати винних. Тому що кожен раз, коли хтось робить погані речі і потім за це не отримає ніяких звинувачень, то це означає, що такі речі будуть робитися знов і знов. І коли зараз ми говоримо в суспільстві, а чи вірите ви, чи не вірите? Знаєте, таким чином ми фактично породжуємо якраз до поліції, до Служби безпеки України, до прокуратури і інших правоохоронних органів знов несприйняття. Тому що в них завжди виникає питання. Якщо я приїду на місто злочину і одразу мене запитають, чи вірять люди, чи не вірять, для чого мені це розслідувати? До речі, 3 роки тривало якраз слідство. І в цьому слідстві було багато, в тому числі з використанням іноземних спеціалістів, було експертиз. Це означає, що слідство дійсно пройшло фактично весь шлях. І зараз оцінювати, я думаю, що не варто. Саме я все ж таки вірю, що головна версія, вона така є. Чому і на що я покладаюся? Справа в тому, що зараз так багато правоохоронних органів, що ніхто не може між собою якраз знайти спільну думку. І коли зараз поліція, МВД та прокуратура фактично говорять в один голос, це означає, що вони вперше за декілька років зрозуміли, що є факти, які говорять саме про це. Так, багато хто говорить, що ми не знаємо мети, ми не знаємо там організаторів. Але я можу нагадати, що не так давно був інший злочин зроблений. Була вбита дитина в місті Києві. Якраз це дитина моєї колеги. І якщо ми зараз будемо ставити питання, що давайте звільняти тих людей, які вбили дитину через те, що ми не знаємо мотивів злочину, то, як на мене, це фактично крейзі. Тому зараз ми повинні все ж таки дати слідству працювати, інакше ми взагалі всі злочини в нашій країні будемо покривати, тому що один волонтер, інший правоохоронець. Ну, таким чином, будь-яка людина, яка служить церкві, вона буде захищати наші душі. Але ж ми розуміємо, що це не так. Будь-який правоохоронець, він де-факто повинен лише нас захищати. Але це також не відповідає. Тому якщо зараз ми вперше стикаємося з тим, що волонтери, бійці АТО роблять погані речі, ми повинні розуміти, що це так влаштований світ і це може бути. Дякуємо. Пане Михайле, на вашу думку, чому, власне, всі такі знакові вбивства, які відбуваються, як правило, в людних місцях, це починаючи як Шеремета вбивство, так, підірвали. Тобто, як ми вияснили, ну, поліція встановила, що це колишні атошники добробатівці, так. Потім після того було вбивство Вороненкова, теж був доброволець з батальйону «Донбас». Потім було вбивство Каті Гандзюк, потім Аміна Куєва. Цілий ряд добровольців громадських діячів. Власне, і так виходить, що це в нас більша проблема, власне, в наших захисниках? Тут, розумієте, дві складових. Добре, що суспільство починає отримувати відповіді, а наступне питання – це час, за який суспільство отримає відповідь. Добре, коли злочини, особливо такі резонансні, вони розслідуються швидко і по гарячим слідам. Але тут є одна закономірність, і ми її не можемо закреслити. Це поняття політичної нестабільності. От політична нестабільність, вона завжди буде впливати на стабільність правоохоронної системи. Ми якраз бачили, що період цих злочинів, він припадав на період попередньої влади, яка була. Потім ми зайшли в період виборів. Зараз ми проходимо період формування нової влади і нової політичної карти в Україні.
Тому я думаю, що ці процеси вони не могли не відобразитись на діяльності правоохоронних органів. Я вважаю, що коли українське громадянське суспільство і наше політичне життя більш стабілізується, то ми будемо бачити правоохоронну систему як незалежну від центральної влади гілку здійснення захисту своїх громадян. І таким чином, коли та особливо надто отакі от резонансні злочини будуть по гарячим слідам розслідувати швидко, суспільство буде розуміти, що в нас є безпека, що в нас є захищеність. А поки на фоні того, що такі резонансні злочини у своєму розслідуванні затягуються, у суспільства, звичайно, виникають ряд питань, до яких ми не можемо не дослухатись. І ці сумніви мають підґрунтя. Дякую. Я теж прихильник, як і кожна мирна людина, що монополії на застосування сили в державі має мати тільки виключно держава. Абсолютно. А не, і, як знаєте, мені там десь кілька тижнів тому у Львові на великому якомусь ток-шоу, там газеті говорить «Великий Львів», якийсь підход атошник починає відверте хуліганство, мене провокує на те, щоб я його там звалив з ніг, там, чи носа зламав, а ведучий, замість того, щоб його поставити на місце, каже: «Пане Руслане, ви думаєте, що ви говорите? Він ж воював». До вас тоді таке запитання. Пане Олексію, зважаючи на те, що частина суспільства взагалі не знає про мотивацію і про те, що трапилося, а друга частина суспільства, яка обізнана ситуацією в ультранаціоналістичному середовищі, знає, що воно, як то кажуть, частина їх дуже є завербованими агентами, чи то поліції, ну, переважно це СБУ, військової контррозвідки. І таким чином це просто банальна війна між Аваковим і спецслужбою, яка відбувається, ну, скажімо так, між поліцією і спецслужбами, яка відбувається практично в всіх країнах. А можливо, це все так просто. А можливо, дехто каже, що Аваков, вважають на те, що він тимчасовий, буцімто тимчасовий міністр, таким чином підтвердив свою потрібність. І таким чином він саме зараз, коли мало вставати питання на Кабміні про те, чи його на постійно, саме зараз він афішував те, що, можливо, вже 3 роки тому знали. Я впевнений, що ви перебільшуєте роль впливу спеціальних органів та правоохоронних органів якраз на волонтерів та інші категорії, які в нас є, ультрас, військові в минулому, бійці, а то добровольці. Тому що вплив такий є, але досить часу цей вплив якраз випливає з того, що вони знають настрій і вони трошки підштовхують. Це не означає, що люди знаходяться в прямому контакті. Вони просто можуть використовувати іноді, знаєте, навіть коли людина не знає. Це іноді називається полезний дурак. На жаль, таке буває. Тому я впевнений, що ми маємо таку проблему саме через те, що в нас на Сході є війна. Звісно, велика кількість людей, вона хоче знов бути потрібним в суспільстві, не завжди знаходить своє місце. І з таким чином вони просто шукають його. Іноді якраз буває вплив негативний. І ми розуміємо, що якраз в цьому плані держава взагалі втратила вплив на тих людей, які фактично вже не воюють. Вони приходять в наше суспільство, вони продовжують у нормальному житті воювати, вони не можуть цього позбутися. Знаєте, я хотів би з вами посперечатися в даній ситуації, так, щоб закрити цю тему, про те, що на прикладі останніх розслідувань, які провів, наприклад, той самий блогер Анатолій Шарій, про такого собі строкання. Строкання, це так, в нього позивний був, псевдо було хірург, який підставляв, власне, в ультрарадикальному середовищі людей, що буцімто, а можна в тебе купити зброю, а хочете, їй продам зброю. Тобто таким чином відводив на бесіди, і потім, і більше того, я як колишній військовий кореспондент, і мені теж давало СБУ акредитації, я просто знав, як працює контррозвідка військова, ну це СБУ, так? Вони просто вже втомилися, в них будь-що спіймає солдата на наркотику там, чи напився, вони зобов'язані його вербувати, щоб він був агентом. І таким чином вони там всі, перепрошую, вербовані, перевербовані. І знаєте, один на другого стучать. Це якийсь такий, знаєте, я вже деколи навіть з тими контррозвідниками спілкувався, кажу: «Хлопці, вам ще не набридло?» Я кажу: «Набридло, у нас така інструкція, що якщо є можливість спіймати за одне місце, то чому би відмовитися? Ми зобов'язані тоді його завербувати, присвоїти йому позивний і кодове слово для контактера, і вперед. І нехай собі потім звільняється чи що, його він же буде знати, що він завербований». Гаразд, ми переходимо до наступної теми. Президент України Володимир Зеленський пообіцяв підвищити
пенсій. За словами голови держави, уряд вже розробив стратегію підвищення пенсій. Щоправда, спочатку виплати збільшать тільки найстаршим, найстарішим українцям. Щоб збільшити усі пенсії, поки грошей немає. Про це Зеленський розповів у ток-шоу «Право на владу» на телеканалі «1+1». Спочатку ми підвисимо сильно від 400 до 1100 гривень пенсіонерам, яким 80+. Ми на них виділимо 13 мільярдів в 2020 році. Потім ми хочемо йти і знижувати цей показник. Ми хочемо йти 75+, 70+ і далі. Це при тому всьому, що тільки на зарплату одному тільки Коболєву, одному чиновнику, держава вже виплатила за цих 2 роки, може трошки 2 роки з хвостиком, понад 800 мільйонів гривень. Майже мільярд. Утримання одного чиновника. А вони не знають, де гроші шукати і чомусь тільки тим, яким вже за 80+. Та їх взагалі треба берегти, бо дуже мало українців доживають до 80+. Такого віку. Ну, я думаю, що безперечно це добрий сигнал, що пенсіонерам будуть підвищувати пенсії. Єдине що, чи це буде дійсно економічний крок, чи це буде частково піар-акція. Тому що важливо, щоб було підґрунтя в економіці, не тільки декларування там певних моментів, що ми от там завтра, ми чули перед президентською кампанією, що зарплата у вчителів має бути там орієнтовно 4 тисячі доларів, так? Тому важливо, щоб для всіх заяв і для всіх декларацій, які робить влада, було необхідне економічне підґрунтя. Тому що декларувати можна будь-що, а як це виконувати, це серйозне питання. Пане Михайле, ще Бісмарк сказав, Отто Бісмарк сказав, що найбільше брешуть чоловіки на полюванні перед виборами і коли розповідають про свої сексуальні подвиги. Ну, в мене увазі, це ж говорити про 4 тисячі доларів вчителю, ну, дорослі ж люди всі. Ну, хоч риторика, частина дорослих людей, але за розумом дітей повелися. Будь ласка. Я вважаю, що це добре з точки зору підвищення купівельної спроможності наших громадян, тому що в даному випадку, коли ми говоримо про підвищення пенсії, ми розуміємо, що за рахунок цього уряд хоче підвищити взагалі внутрішній валовий продукт нашої країни. Питання в тому, що чи реально це, наприклад, на наступний рік дефіцит пенсійного фонду складе 173 мільярди гривень. Якщо ми на 13 мільярдів підвищимо, це взагалі виходить майже 190, тому і кожен рік це якраз дефіцит, він лише підвищується. І я не розумію, за рахунок чого це буде робитися. Крок добрий, хоча з точки зору економіки він ніяким чином не підтверджений. Наприклад, за рахунок чого ми можемо отримати ці кошти? Можливо, за рахунок митниці, тому що ми розуміємо, що митниця взагалі як дряве ведро. 100 мільярдів, як багато хто говорить, протікають і осідають в кишенях через сірі та чорні схеми. Але скільки ми з вами, наскільки більше зібрали за останній рік вже при новій владі? На 3 мільярди зі 100. А це означає, що за рахунок чого ми будемо це робити? Інвестиції зайшли іноземні в нашу країну. Я не бачу, я працюю з багатьма іноземцями, я бачу, що лише окремі приходять, а багато хто уходить. Українці стали більше вкладати в власний бізнес? Ні. Тому я просто не розумію, за рахунок чого. Дякую нас зараз, дякую нас дзвіночок, хоча я вам скажу, що 400 гривень для людини, яка має понад 80 років, це, ймовірно, тільки кілька пачок таблеток, бо в неї куча хронічних болячок. Хоч, можливо, ці таблетки якраз врятують її, продовжать життя. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, в ефірі. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мені 60 років, маю другу групу і мінімальну пенсію, стаж 28 років. Чи в мене може бути таке підвищення пенсії чи ні? Ймовірно, там йдеться про те, як там треба з другою групою намагатися дожити до 80 років, і потім, як сказав пан Зеленський, напевно, що вам підвищать. Тут головне, ви, як то кажуть, тримайтеся. Гроші, можливо, будуть, може, і не будуть, але вам в будь-якому разі треба жити. Вам навіть треба жити заради того, щоб подивитися, а чим це все закінчиться, чи не так? Ну, я вважаю, що взагалі наші пенсіонери – це сьогодні герої найбільше в країні, тому що люди живуть на таку пенсію, при тому сплачують комунальні послуги, при тому сплачують за лікування, не отримують безкоштовного лікування якісного від державних лікарень. Їм треба медаль за спліндровану старість давати. Тому я вважаю, що ми маємо низько вклонитись перед цими людьми, які пропрацювали все життя і сьогодні знаходяться в умовах,
які будь-яку нормальну людину принижують. Тому ми вам дякуємо за ваш дзвінок, дякуємо, що ви живі, і бажаємо вам, щоб все-таки нова українська влада звернула більше уваги на наших пенсіонерів. Тобто до 80 років треба, ну, треба дотягнути, а там далі й до 100, бо тому що влада теж міняється, одні обіцяють одне, а інші наступне. А наступного року закладено підвищення пенсій для всіх категорій, тому що тут можна сказати, що категорій багато, але в середньому підвищення пенсій буде на декілька відсотків. Інфляція наступного року складе десь 5%. Це означає, що більшість людей, які отримують підвищення пенсії, наприклад, на 5%, вони не побачать зростання. Хоча будуть категорії, які дійсно суттєво можуть збільшити. Наприклад, купельна спроможність ваша може зрости там на 3-5%. А окремі категорії, наприклад, є судді, які на сьогоднішній день в середньому отримують 45 тисяч гривень. Судді, прокурори. В цьому році підняття ці категорії пенсії відбулося не менше, ніж на 70%. Цікаво, що про це ніхто анонсів не випускав, так? Я, до речі, ні, ми постійно викладаємо якраз аналітику по пенсіях, оскільки якраз ця категорія, вона взагалі зараз, знаєте, отримує золоті... А ви знаєте, я був шокований, власне, розміром премії. Я не розумію, за що там надбавки такі, але я дивився на рахування премії пану Мілованову, там в нього заробітна плата, здається, 68 тисяч гривень. Заробітна. А премія, разом з премією, 240 виходить. Тобто людина, яка привселюдно заявила, що вона дебіл, ну, тобто, це, мабуть, це якби більш медичний термін, так? То так виходить, що вона премія, можливо, за те, що він взагалі його допустив до державної служби? А середня пенсія міністра, верніше, заробітна плата, тому що до пенсії, я не знаю, чи доживуть вони чи ні, чи в Україні, чи ні. Середня заробітна плата за 2018 рік міністра складала від 12 до 60 тисяч гривень, в залежності від міністерства. Що стосується премій та надбавок, воно було в середньому в 2,2 рази більше. Це означає, що людина отримувала від десь там 28 до 120 тисяч гривень. У нас зараз телефонний дзвіночок, але так коротенько, якщо можна. Тобто, якщо в 2,5 рази більше, це означає, що він мав би відпрацювати 8 годин, 8 годин робочий день, а так він, виходить, 24 робочі. Вони отримують надбавки частіше за все за розробку законодавства, хоча міністрів законодавства далеко не завжди розбираються. Ну, Гончурка сам самокат є, він може за небезпеку при водінні самоката, він по кабінеті їздить. Гаразд, на свій телефонний дзвіночок, доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, в ефірі. Я дзвоню вам з Херсонської області, Тамара. Будь ласка. Доброго вечора. Спросити за пенсію, ну, я понимаю так, вот у меня 29 лет стажа, пенсия 1665 гривен. И что меня поражает, почему, когда планируется добавка к пенсии, вот, повышается пенсия, почему она повышается в процентах? У меня маленькая пенсия, у кого-то уже большая за заслуги в труде. Почему не добавляют равное количество? Пенсия первоначально, я согласна, у одного мала, другого большая. А почему, когда надбавка идет, ну, добавить 100 гривен одному, второму, третьему, пятому, а то получается так, у кого 1665, добавляет 7-8 гривен, а у кого 15 тысяч или 12 тысяч, тому 800 рублей. Почему так? Дякую вам за запитання. А судді, який отримує, наприклад, 45 тисяч гривень пенсії, йому, звісно, тих 400 гривень надбавки, то так йому, знаєте, тільки на кілька пачок сигарет. Будь ласка. Я не можу сказати, чому точно відбувається така система, як тут нарахування пенсійних виплат, це мало б мати відношення до спеціалістів, які цим займаються, але очевидним є той факт, що в суспільстві не вистачає чітко соціальної справедливості. Так, більше, дехто навіть називає політику уряду проти простих українців геноцидом. Дехто? Ну і це не перший уряд, відносно якого такі коментарі, розумієте? За 27 років ми зібрали майже до кожного уряду такі самі коментарі і такі самі претензії. Тобто, ну, але нас... реально кількість населення реально дуже зменшилася. Кількість населення за нормою споживання хліба є така версія, яка поки що не підтверджена нічим, але ось норма споживання хліба – це та норма, за якою приблизно можна відносно точно обрахувати. То я вам хочу сказати досить тривожну справу, друзі, що нас за цими підрахунками в кращому варіанті 35 мільйонів. В кращому. Якщо ми відвинусуємо звідси пенсіонерів, якщо ми відвинусуємо звідси інвалідів, пільгові категорії, жінок і дітей, то ми отримаємо працюючих чоловіків,
десь трохи більше 5 мільйонів. Це серйозна катастрофа на сьогоднішній день. Дякую. Зараз я вам надам слово, бо у нас ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Хто ви і звідки ви? Алло. Будь ласка. Дзвонені. Іван. Пане Іване, будь ласка. Доброго вечора. Хотів запитати. Оце, що приймається закон про продаж землі, це розрахунок за попередні набрані кредити і за ті, що їх будуть брати. Дякуємо. Ну, ваша черга. А якщо про пенсії, то, на жаль, можу сказати, що та пенсійна система, яка є в Україні, вона вичерпана. Держава не може зараз перейти на іншу, від солідарної до вже накопичувальної. І тому на сьогоднішній день відсутня стратегія щодо тих пенсіонерів, які є. І якщо раніше нараховувалися відсотки до того, що існують, то і зараз продовжують просто нараховувати плюс 5%. В деяких категоріях вони із року в рік можуть збільшувати. Наприклад, з 2014 по 2018 рік значно швидше зростала пенсія для військових пенсіонерів. В 2019-му вони пригальмувались, якраз пенсії інших категорій значно швидше нараховувались. Тому в даному випадку це просто відсутність будь-якої стратегії. Дякуємо. Оскільки в нашій державі на одного пенсіонера приходиться лише 1,2 працюючих. Це найнижча цифра в Європі. Дякуємо. Пане Михайле, ми вас проанонсували як аграрного експерта, а власне другий дзвінок був на тему землі. Якраз по аграрній тематиці. Так. Я хочу сказати абсолютно чітко, що дане рішення – це найбезглуздіше рішення, яке міг би прийняти уряд, чи Верховна Рада, чи сьогоднішня влада. Тому що ніякі зобов'язання, які би в нас не були зовнішні, так? Вони не мають на меті продаж, тотальний розпродаж українських чорноземів по найнижчих в Європі, а може і в світі цінах. Тому це безпрецедентне безглуздя те, що зараз відбувається. І немає причини, немає мети, вірніше, і немає причини, з чим це пов'язано. Це найбезглуздіше рішення. Ну, ви не вірите, тобто ви думаєте, що це вже дно, ви не вірите, що це дно можна пробити якимось іншим рішенням, яке, до речі, теж може стосуватися землі? Ви розумієте, що пробивши це дно, в нас уже не залишиться ден, який ще можна було пробити. Розумієте? Та якщо знизу стукають, значить ще є куди пробивати. Гаразд. Ми ризикуємо впасти в проваллях. Гаразд. Знаєте, ми зараз стикаємося з тим, що от люди, коли дзвонять, вони реально зубожілі. І саме цікаве, що держава тут на рівні Києва, тут в Києві трошки більші зарплати, і вони не розуміють, як реально живе населення. Загалом по Україні, що реально населення не живе, а животіє, чи навіть, я би сказав, виживає. І особливо це стосується соціально незахищених, мається на увазі, пенсіонерів, матерів, там, які з маленькими подорожами з дітьми. Це ж вже не ті гроші, які були колись, коли їх розраховували, ще, буцімто, коли долар був там по 5, по 8, то подібне. Гаразд, ми переходимо до наступної теми. Українці стають багатшими. Долар продовжує дешевшати. Щоправда, я вас вітаю. Щоправда, ціни поки не падають. Але люди вже мають відчути важкість у гаманцях. Переконаний, чомусь переконаний прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Від будь-якого явища хтось виграє, хтось програє. Зміцнення гривні – це добре для громадян України, тому що вони стають багатшими, насправді. Ну, тобто, кожна гривня, яку людина отримує, там, вона більше важить. За неї там, потенційно можна більше купити. Але існує проблема, що при зниженні курсу гривні не так само стрімко падають ціни. З цим потрібно працювати. Це робота антимонопольного комітету. Чи відчули вже українці покращення життя від зміцнілої гривні? Ми запиталися у людей. Давайте їх послухаємо. Я не відчула якогось покращення там через продукти не здешевіли. Так, мені здається, що все навпаки стало дорожчим. За гривну можна купити менше, ніж рік тому. І хоч вона і зміцнюється на валютному ринку, але ми це по кишені не чуємо. Це штучне зміцнення гривні зараз. Тому люди не стають багатшими, бо ціни ростуть.
І вся ця піраміда може дуже швидко завалитися. Ні, звісно, я не вірю в це. Мені здається, це палка в двох кінцях. Вот. Чем гривна, чим дешевле, тим означає, що не долар дороже, а що гривна падає. По суті діла, у людей нету денег викупати ці долари, розумієте? І тому просто говорить о том, що нищає народ і все. Отож, ми перед цим якраз говорили про людину з самокатом, про нашого прем'єр-міністра, і зараз він несе, я не маю права говорити повної ахінеї, але делікатно скажемо, дурню. Чи не так? Ні, не погоджуюсь з вами, оскільки стосовно того, що українці вперше за останні десь 2 роки за рівнем середньої заробітної плати перейшли на передостанню ступеньку, пропустивши Молдову, тому що ми довгий час були найгіршою країною. Останнє або передостаннє, ми змагаємося. Ми останні 2 роки були найгіршою країною по середній заробітній платі. Зараз Молдова вже найгірша, але це лише на 1 місяць. Питання завжди, чому не падають ціни і чому люди цього не бачать. Це, перепрошую, зі скількох країн ми на передостаннє місці? Всі країни Європи. Всі країни Європи. Ми декілька років трималися на останньому місці. Ми українці, які колись мали найкращий стартовий капітал. Ми мали середню заробітну плату найнижчу і мінімальну заробітну плату також найнижчу у країнах Європи. Стосовно того, чому зараз фактично українці не бачать дійсно покращення, хоча гривня зміцнюється. Питання в наступному. Хто мені може відповісти, який буде долар, наприклад, наприкінці грудня? А які наприкінці січня? Банки на наступний рік розраховують 40 гривень за долар. Питання в тому, що навіть Національний банк цього не знає. Я спілкуюся з деякими працівниками, з деякими керівниками Національного банку. Вони не знають, оскільки є правління, а є рада. І зараз є сварка між 2 органами Національного банку, тому що якраз навіть вони не можуть вплинути. Що стосується голови уряду, він дійсно зараз не впливає на цей процес, лише опосередковано. Так от, за рахунок того, що курс гривні, він є непрогнозований, який курс, наприклад, буде, наприклад, за 2 тижні. Імпортер, за яким курсом повинен продавати вам товар? Для імпорту це стимулюється, тому що долар дешевший, відповідно, більше можна купити. Ми з вами фактично в будь-якому товарі стакан, вода, телефон. Пан Олексію, коли економіку піднімають, індустріалізацію, коли абсолютно не підтримують таким чином експортер, якщо вже на то пішло. Експортер же втрачає, бо йому дешевий долар – це для нього смерть. Я в даному випадку не буду вже з вами сперечатися. Так от, в будь-якому товарі та продукті, навіть найукраїнші, нашому національному, ви побачите ви побачите частку від 30 до 80% саме імпортованої. Тому повинен якраз продукт здешевлюватися. Але за рахунок того, що курс є непрогнозований, ніхто не знає, які курси. Ставити. Коли ми бачимо, що гривня 25 і вона тримається місяць, всі знижують ціну, але це відбувається досить. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, хто ви і ваше питання? Доброго вечора. Будь ласка. Я місто Київ, Катерина Олександрівна, мені 68 років, я відносно пенсії. От коли я виходила на пенсію, я брала час праці для радянських часів. І от вийшло там, цю формулу я прекрасно вивчила. Вона не можна її назвати формулою. Це придумано, висосано з пальця. На мій погляд, треба ту зарплату привести до нинішньої зарплати і з цього нараховувати пенсію тим пенсіонерам, які в результаті оцих їхніх формул в лапках отримали по 1600, по 2000 пенсії. Значить, я порахувала, що товари збільшились мінімум, ціна товарів збільшилась мінімум 50 разів. От треба ту зарплату умножити мінімум на 50 і з цієї зарплати нарахувати людям пенсію. Тому що основні матеріальні засоби робили саме наше покоління і наших батьків. Це заводи, це дороги, це всі комунікації, це будинки. І в результаті нас викинули за... Дякуємо. Катерина Олександрівна, ви киянка, ви багато чого побачили на своєму житті.
І вас уряд, він, звичайно, уряд і президент, звичайно, оптимістично запрошують вас прожити, дожити хоча б до 80 і більше років, тоді у вас буде на 400 гривень надбавка. Якщо чесно, це ж так цинічно, коли людина чесно працювала, і вона не може звести кінці з кінцями, при тому бачить, що ці всі скоробагатьки або люди, які реально займалися злодійством, зараз на чільних державних посадах. Будь ласка, пане Олексій. Я навіть не знаю, що відповісти на це питання, оскільки ми розуміємо, що наша країна дійсно є найбіднішою країною Європи. І тут необхідно шукати Катерина лише Олександрівна вихід. Працювала в країні, яка рахувалася одна з найсильніших в світі, яка мала своє космобудування, там, авіабудування, мала найкращі стартові можливості, лідером була по металопрокату і тому подібне. Я розумію, що на сьогоднішній день ми повинні шукати, за рахунок чого ми можемо збільшувати наші економіки і платити більше пенсій. Це за рахунок внутрішніх інвестицій. Тобто, якщо ви або я, або ви відкриваєте власний бізнес, то ми наймаємо людей, які сплачують податки, і таким чином ми наповнюємо пенсійний фонд. Тобто ви за те, щоб оподатковувати на ті гроші, які на тих 10 мільярдів доларів, які увезлися протягом року від заробітчан? Я говорю про те, що якщо ми створимо умови, щоб ці люди вкладали кошти в власний бізнес, а вони хочуть відкривати власний бізнес, але не в Україні. А, не в Україні. Вони якраз вкладають тут в нерухомість. Ми розуміємо, що інший шлях – це іноземні інвестиції в український бізнес, в українську промисловість або український аграрний бізнес. Зараз цього також немає. Третій шлях – це фактично зараз якраз відкрити ринок землі, швидко все продати, підвищити, можливо, на рік-два, а потім здихайте, як хочете. Пане Михайле, будь ласка, як ви як аграрний експерт, будь ласка, якраз до цієї теми. Це дорога в нікуди, тому що продати, що в нас найцінніше, швидко це проїсти, як ви зазначаєте, і потім не знати, що робити далі, це просто... Пане Михайле, дзвонила киянка, яка, напевно, не має присадибної ділянки. Мабуть, немає. Тобто, якщо, скажімо, її ровесниця 68 років в селі може мати, бодай, присадибну ділянку, і може там картоплю якоюсь виростити і тому подібне, щоб якось перезимувати, вона не має такої можливості. В містян зовсім, звичайно, інша ситуація. Якщо звертатись до того питання, яке нам задала наша дозвонювачка в студії, то я хочу сказати наступне, що як би ми не рахували, як би ми не індексували, наша економіка бідна, ми не маємо звідки це виплатити. Пам'ятаєте, як у тому прислів'ї? Кінчай, синку, торгувати, бо нема чим здачі давати, розумієте? Як би ми не прописали, які би ми не провели порівняння відносно тих пенсій до тих заробітних плат, які люди мали колись при іншій державі, ми зараз маємо ринкову економіку, але стараннями нашої влади за всі ці 27 років ми отримали такий рівень економіки, що ми не можемо людям заплатити достойну пенсію. Гаразд. Вона, напевно, ймовірно, і не економіст, але вона запропонувала 50 разів збільшити. Тобто, якщо, скажімо, по продукти всі збільшили 50 разів, якщо, скажімо, коштувало, пенсія була тоді, нехай 100 рублів, ще за часів Радянського Союзу, так? Або на початках української державності, незалежності, так? То зараз 5 тисяч. Покупівельна спроможність, звичайно, зовсім інша. Навіть якщо це порівнювати просто із звичайним курсом на 100 доларів, ми повертаємось до того, що говорив прем'єр-міністр. І взагалі цих всіх валютних і курсових курчат буде добре рахувати по весні. Тому що буде цікаво, який виживе весною буде курс гривні, так? Який тоді буде стан економіки. А якщо говорити про те, що збагатіли українці, то так. 9,7 мільярда отримали заробітчани, перерахували сюди в чому? В валюті. Ці люди зараз перед святами, їх діти, їх старі батьки, підуть міняти ці гроші в обмінники. Більше вони отримають грошей чи менше? Наступне питання – пальне, яке є складовою у кожному продукті, який є, у воді, яка стоїть на столі, в хлібі, який люди купують в магазині. Пальне дешевшим не стало. Продукти харчування дешевшими не стали. А всі заробітки, які формуються в нас більшою частиною заробітчанами, що взагалі є просто жахливою картиною, коли в нас працездатне населення виїхало за кордон, там працює і підтримує своїх батьків. Я особисто знаю, що за весь час мого там трудового стажу я завжди підтримував свою родину, підтримував свою маму. Це нормально. І якби я їм не допомагав, то звичайно, що мої батьки, наприклад, на ту пенсію, яка в них була мізерна від держави, не могли б утримуватися. Ну, бачите, я можу тільки сказати, що швидше за все це... Дійсно, всі пенсіонери зараз раді, що дожили до чергового Нового року, незважаючи на те, що держава це не стимулює особливо. І вони, ті загашники, які вони тримали на лікаря чи, не дай Бог, на похорон, вони зараз частину розмінюють і таким чином собі роблять
відносно стіл, хоча б ще минулий. Ну, ви праві, населення ж тримало всі заощадження переважно в доларах. Так. Отже, вони будуть виходити в гривні. Дякую. Не будемо повторювати, у нас є телефонний дзвіночок. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Я з села, я з Дніпропетровської області. Оце ж дивлюся вашу передачу. І хочу вам пояснити. Значить, горожани, раніше при радянській владі, при Радянському Союзі, вони получали предприятні квартири, дачі їм давали, а вони на дачах не хотіли робити, тільки дачі по городах. Так? О. А тепер я не проти хазіння на всіх. О. Ну, те, що земля стоїть, якщо вони хочуть за тисячу доларів гектар землі, нам дали по 2 гектари у селі. То я ж кажу, це смішно. Що таке 1000 доларів? Це 26 000 гривень, чи 23. Дякуємо. Це, як ми зрозуміли, це була репліка, це не було запитання. А ми, але вочевидь, а ми далі йдемо. Ми йдемо далі. Сьогодні мало пройти засідання аграрного комітету в закритому режимі. На повісті понад 4000 поправок до закону про ринок землі. Пропозицію закрити засідання запропонували у «Слузі народу» після бійки свободівців з нардепом Андрієм Богданцем. Хотіли не допустити, буцімто хотіли не допустити емоційних проявів при обговоренні гострого питання. Це обурило членів комітету від опозиції, і «Слуг народу» звинувачують у порушенні регламенту. Жодної інформації щодо засідання станом на зараз поки що немає. Пане Олексію, на вашу думку, оця закритість, непрозорість прийняття рішення по питанню, яке найбільше хвилює українців, це ознака чого? Почну з того, що є два питання, які, на мою думку, є найбільш проблемні в нашій країні. Це питання війни та миру та питання землі. Чому землі? Тому що все, що, про що ми з вами сьогодні говорили, як підвищити пенсії, вони пов'язані якраз тим, за рахунок чого ми можемо з вами заробляти в нашій країні. От якраз, якщо ми бачимо, що є промисловість, але з кожним роком її стає все менше. Лише за останній рік знов на 5% впала промисловість. Це означає, що єдине, що в нас залишається і зростає, це аграрний бізнес. А за рахунок чого якраз ми з вами розвиваємося? За рахунок того, що є великі агрохолдинги, малий та середній бізнес. Хто найбільше створює робочих місць? Малий та середній бізнес. Давайте тоді проаналізуємо, для кого цікаво, щоб ринок землі був закритим. Для великих компаній, які мають по 200, по 600 тисяч гектарів. Хто хоче відкрити ринок землі? Переважно люди пов'язані з Соросом, оскільки якраз вони штовхають цю тему. А хто зацікавлений в тому, щоб ринок землі відкрився, але без іноземців? Малий та середній бізнес, тому що вони хочуть потрошки покупати та продавати, але якраз ми-то розуміємо, що якщо зараз буде прийняте рішення про продаж землі, то ці люди проштовхнуть обов'язково продаж землі для іноземців. Навіть деякі іноземні громадяни, які працюють, приїхали якраз в останні роки допомагати нам в ставленні демократії, вони вже стали за деякий час непоганими латифундистами в нашій країні. Дякуємо, пане Михайле, як власне фахівець в аграрному секторі. На вашу думку, чи відрізняється, скажімо, ставлення до землі від вітчизняного латифундиста, який теж має там по 200-400 тисяч гектарів, і до того, що, ймовірно, йому міг би дати конкуренцію закордонний? Передусім я хочу сказати шановним народним депутатам і шановним новим урядовцям, що потрібно не комітет закривати для обговорення, для доступу аграріїв, а потрібно відкривати всеукраїнський референдум з питання продажу землі. До речі, Зеленський обіцяв закон про народовладдя. Це обіцяв президент. І я прямо зараз хочу звернутися прямо до пана Володимира Зеленського, до президента, і сказати: пане президенте, замість того, щоб це питання земельне всю країну посварило, давайте зробимо так, щоб воно всю країну об'єднало. Як? Давайте підготуємося і першим кроком проведемо загальний
Загальнонаціональний, всеохоплюючий український референдум з питання продажу землі. Пане Михайле, без закону про референдум, ви знаєте, мене коли, хто, зараз поки закон немає, мене коли хтось говорить про референдум, мене рука тягнеться до пістолету. Ну, я так жарт, так образно. Бо тому що треба спочатку зробити закон про всеукраїнський та місцевий референдум, як це обіцялося. Тому якщо ми не готові, наприклад, до референдуму, як ми можемо бути готові до ринку землі? Це питання один. Питання, питання номер два. Ви допускаєте, що земля може бути товаром? Господарювати, перше питання, яке ви мені ставили, яка буде різниця в господарстві? Різниця буде колосальна. Тому що коли прийде велика агрохолдингова компанія закордонна, вона привезе сюди величезну техніку, вона привезе сюди пестициди, які вже держава не контролює, повідміняли абсолютно всі контрольні функції за тим, як буде ця земля використовуватися. А зараз хіба Джон Діри хіба не купують вітчизняні латифундисти? А це ще буде погіршення ситуації за новими правками і за новим законопроектом. А наші вітчизняні хіба дотримуються сиву зміни? А наші вітчизняні хіба дотримуються ставлення до монокультур, які випалюють там рапс і тому подібне, які випалюють чорноземи? Проте ми і говоримо, що передусім держава має зайняти позицію захисту української землі, а не її розпродажу. Розумієте, якщо ми з вами будемо розглядати землю, як тільки просто пай, який належить конкретно якійсь фізичній особі, це одна точка зору. А якщо ми подивимось на землю як на середовище нашого існування, а в випадку України це більше 72% чорнозему – це наша територія. Отже, це не просто шматочок, який можна продати, а це наша загальнонаціональна домівка, це наш будинок. І ми не маємо права його просто віддавати на розпродаж. Дякую, що так гарно нам відповіли. І зараз у нас телефонний дзвіночок. Хто ви, звідки ви і коротенько ваше питання? Тетяна, город Славянск. Скажите, пожалуйста, а нам собираются индексировать пенсии? У нас 5 лет воровали пенсии. Нам собираются индексировать, хоть индексацию какую-то дать? Ведь в 90-х годах многие потеряли работу. Выезжали кто куда, чтобы детей своих прокормить. Сейчас у меня там посчитали, работала на хозяина 10 лет, они платили за меня полставки только. І я 5 років потеряла, і зараз я получаю 1564 гривень. Дякуємо. Пожалуйста, у нас індексація буде коли-небудь пенсії? Ну, разве можна вижити на цю пенсію? Я вперше попала, ні один телеканал не брав трубку. Ми вам дуже дякуємо. Шановний Славянськ, молодці, що дозвонилися. Ми раді всім нашим телефонним дозвонювачам. Молодці, дякую вам за вашу наполегливість. Нас немає депутатів, які приймають рішення, але в нас є економічний експерт. І пан Олексій, власне, розкаже, яким чином потім відшкодувати тим людям, які зараз не мають фізичної змоги на КПВВ принижуватися в чергах, і тим людям, які, власне, отримують малу, там їм, буцімто, нараховувалось на якийсь рахунок пенсії, і чи вона проіндексується? Я бы хотел вас обрадовать тем, что пенсия будет проиндексирована, но, к сожалению, на сегодняшний день никто об этом не знает. То есть та пенсия, которая вам условно насчитывалась, она должна была вам выплачена, как только вы захотите или сможете ее получить. Но при этом все, никакой индексации за хранение не будет, тем более, что на сегодняшний день государственный бюджет не имеет даже тех денег, которые должны быть выплачены людям, которые проживают на неподконтрольной территории. Я думаю, что это не будет проблема. Мы с вами и так в этом году занимали очень много, так что Украина, я думаю, что еще сможет занять для выплаты пенсии, а вот индексации, к сожалению, нет. Дякую, у нас есть еще один телефонный дзвоночек, будь ласка. Кто вы, звідки вы и коротенько ваше запитання? Кременчук, Катерина. Я хочу задать такой вопрос. Вот сейчас сидим, смотрим телевизор, бегущей строкой идет, выплачивают, на кооператив Зеленского выплатят 1 000 000 гривен на кооператив. А пенсии, не много ли это на кооператив такие деньги тратить? Я думаю, що тут прекрасно, я вас розумію, і всім і ми розуміємо, що корпоратив для Зеленського – це святе. Ви розумієте, для шоумена, для колишнього клоуна корпоратив, при слові корпоратив, в нього всі навіть волосся на руці піднімається. Бо це корпоратив, він годує потім його цілий рік. Ну, жарти жартами, але звісно, що ми з вами розуміємо, що популізм, який по відношенню до пенсіонерів, він розвіється. А зараз, пане Михайле, хотів би знову повернутися до теми землі. Так. Я бачу, ви достеменно в цьому орієнтуєтеся. Власне, наприклад, того, що
В нас останній пленарний тиждень. В нас, по суті, вже завершується оця вся вакханалія, і ми знаємо, що є 4,5 тисячі правок. Так. Ви вірите взагалі, що цей закон приймуть, навіть вважаючи на те, що є ті біороботи з тої монобільшості? Розумієте, якщо буде дотримана процедура розгляду питання на комітеті, то процедура – це Сорос. То звичайно, що цей законопроект у другому читанні не розглянуть, якщо пройти правильно всі правки згідно регламенту, так? Але як ми вже бачили приклади до того, ми розуміємо, що щось може бути змінено, деякі процеси можуть бути пришвидшені. І мене особисто дуже обурює те, що зараз теперішній аграрний комітет і монобільшість, яка сформувалась в парламенті завдяки довіри народу, а я хочу наголосити ще раз, що народ, коли йшов на парламентські вибори і голосував, то вони довіряли безпосередньо одній людині, вони довіряли Володимиру Зеленському. І тому я ще раз хочу сказати, пане президенте, давайте об'єднувати країну і робити референдум по питанням землі. Не дозволяйте своїм колегам по партії так плюндрувати волю народу. Не дозволяйте їм залишати, як нас от вчора, ми прийшли о 8 ранку на засідання комітету, з реальними аграріями, з реальними представниками аграрного сектору нас не пустили. А знаєте, як нас не пустили? Нам сказали, що нас забагато у списку, там було 50 осіб, і ми маємо перепогодити це, щоб могли зайти тільки 25. І поки ми це перепогоджували, комітет провів свою роботу, розумієте? А сьогодні вже, станом на сьогодні, вони закрили взагалі це засідання. Тобто вас не запросили? Тобто ви не знаєте, чи відбувся? Про що там? Може, у вас якась інсайдерська інформація є? Ми не знаємо, що відбулося. А може, взагалі не було? Колеги, які були, наприклад, з інших політичних партій на цьому комітеті, в мене не було сьогодні з ними розмови, тому на це питання я не можу відповісти. Але судячи... Комітет був, але ніхто але що так на ньому не зрозумів, чи був це комітет, знаємо. Чи слухання, оскільки ніяких питань там так не було. Але ви зрозуміли, на комітеті вони не мають права передавати до сесійного залу. Ви розумієте, що якщо навіть говорити про те, що от на що було посилання, що там відбулась бійка, так? По-перше, бійка відбулась не в самому комітеті, а в коридорі, в кулуарах. Тому це вже питання, скажімо, до тієї безпекової структури, яка працює. До речі, працює. В нас буквально по одній хвилині. Ваше стан до того, що, скажімо, колишні депутати від «Свободи», ну, скажімо так, нешанобливо віднесли до свого вже теперішнього колеги. Ви допускаєте те, що кулаками можна депутат компенсувати відсутність, можливо, там аргументів чи розуму і тому подібне? Мені взагалі, моя мрія побачити український парламент з тими людьми, в яких буде компетенція і в яких будуть аргументи. Без мордобою. Тому що це принижує парламент, це принижує нашу національну гідність і це висвітлює нас абсолютно у всіх міжнародних засобах масової інформації, у всіх міжнародних політичних колах, в тому числі там, де в нас є опоненти, показує нас просто на дуже низькому рівні. Ну, не нас, а наших депутатів, хоч вони кров від крові, плоті від народу. До країни ставляться так, як поводять себе їх політики. Розумієте, як наші політики поводять себе за кордоном і в рідному парламенті, так нас бачать всі інші країни. Ваші півтора хвилини, чи допускаєте ви оці бійки, бо тому що в народі інакше не звикли виясняти стосунки? А краще скажу про законопроект про землю. Сьогодні я все ж таки від свого товариша з фракції «Слуга народу», який є в аграрному комітеті, все ж таки почув про те, що 4700 правок будуть так. Всі розглядатися. Всі. Вони говорять, що вони будуть всі розглядатися, оскільки ніхто з них не знає, за яким сценарієм вони все ж таки будуть взагалі проводити законодавство про землю. І таким чином, якщо ми з вами зменшимо взагалі час розгляду, тому побачимо найгірший варіант для нашої вердикт країни. Вердикт комітету сьогоднішній який був? Ніякого. Просто сіли, поговорили і розуміли, що вони нічого не готові робити. Але вже відповідно не билися, працювати. Бо тих свободівців арештували. Що стосується бійки, то я взагалі вважаю, що ми повинні доводити аргументами, а не кулаками. Кулаки іноді можуть бути, коли, знаєте, переступають через нашу волю, і іншого просто не може бути. Але на сьогоднішній день всі аргументи ще не вичерпані. Дякуємо за ваш оптимізм. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були економічний експерт Олексій Дорошенко та експерт аграрного сектору Михайло Дорошенко. Не продавайте українську землю, друзі. Дякуємо нашим гостям. І я передаю слово моєму колезі Дмитру Васильцю. Він працюватиме для вас наступні дві години. Тож, Дмитре, тобі слово.
Вітаю, Руслане, вітаю, дорогі телеглядачі. Дійсно, декілька годин з вами працюватиму у студії я. Наступної години у нас для вас спеціальна тема – це як не стати жертвою жахраїв на ринку нерухомості, а саме як купувати нерухомість на вторинному ринку. Тож, дочекайтеся.